намагаються піклуватися і про тих, хто потребує медичної допомоги. У Запорізькому центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 5 завершився капітальний ремонт кабінетів сімейних лікарів та приміщень загального користування. Що вже встигли зробити і в яких тепер умовах будуть лікуватися пацієнти, дізнавалась ремонтно-медична Анастасія Тацій. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5 обслуговує понад 114 тисяч мешканців Хортицького району. Заклад має у структурі 9 амбулаторій, зокрема, на вулиці Запорізького козацтва. Саме тут протягом 2020 року проведено капітальний ремонт інженерних мереж, оновлення кабінетів сімейних лікарів. Ну, повністю капітальний ремонт. Це стіни, це потолки, освітлення. Все було зроблено з нуля. Ви бачили, що дуже стало комфортно, бо в одному кабінеті лікар проводить прийом, у другому кабінеті він об'язаний робити десь які дослідження, це глюкометрія, це зйом електрокардіограми, в подальшому прививки можуть робити, ін'єкції. Ну, тобто ми будемо в подальшому вже розширяти спектр своїх послуг. Замінили і матеріально-технічну базу. Відтепер, за словами працівників, завдяки новітнім технологіям процедури прийому та обстеження пацієнтів значно спростились. Також це нова сучасна технологія, і до того слід звикати, і ми вносимо дані, котрі потім можна, якщо пацієнт загубив картку, він може все це може бути там, можемо подивитись всі дані в електронній системі. Загальна сума ремонту склала понад 2,5 мільйони гривень. Окрім приведення до ладу більшості приміщень, протягом поточного року також планується завершити реконструкцію пішохідної зони і оновити оснащенням рентген-кабінету.